В Ужгороді провели першу в Україні онлайн-конференцію, присвячену вугровій хворобі. На участь зареєструвалося більше 80 дерматовенерологів та спеціалістів прикладної естетики. Зібрати всіх в окремому городі – це, по-перше, не завжди вдається. По-друге, це відволікає лікарів від основної роботи. А так, в якості інтерактивної конференції дерматологи Закарпаття можуть бути на місці, а вся Україна зараз дивиться на нас в режимі онлайн, в конференц-залах, в закладах дерматологічних. Відповідно, кожен сам біля комп'ютера, якщо він індивідуально може це робити. І тому це залучає фактично великий загал дерматологів в цілому. Ще до початку конференції для фахівців, котрим вдалося завітати до Ужгорода, провели майстер-клас. Лікарів-дерматологів і спеціалістів косметології знайомили з новітніми дієвими методиками усунення післявугрових рубців. А це пілінг, лазерне шліфування або введення в шкіру гіалуронової кислоти. Назви насторожують, однак самі фахівці переконують, процедури цілком безпечні і навіть позитивно вплинуть на шкіру, зволоживши та піджививши. Мастер-клас проводился по редермализации. Это актуальная методика для коррекции проблем постакне. И последующие доклады все будут также посвящены этой проблеме, потому что акне – это не только социальная проблема и медицинская, это серьезный психологический дискомфорт для многих пациентов. И расхожая фраза о том, что угри оставляют рубцы не только на лице, но и в душах пациентов, очень актуальна на сегодняшний день. Если вы спросите молоде поколение, яка сама велика проблема для них є, то це є проблема вугрової хвороби, це є проблема висипів на обличчі, яка приводить до того, що люди визивають депресії, дуже часто суїциди, і вони не знають, як себе поводити. І наша задача на сьогоднішній момент – принести до вітчизняних і лікарів, і через лікарів до вітчизняних хворих ті сучасні знання, які є в світі, ті сучасні методики, які є в світі, тому що з цією хворобою можна боротися. Майже чверть дорослих людей не здужують на акне, а серед дітей і молоді від 10 до 25 років – це майже 85%. Для юні проблемна шкіра – типове перехідне явище. Та саме підлітки є цільовою аудиторією солодкавої реклами, яка обіцяє блискучий негайний ефект. Але часто модні засоби провокують протилежний результат. Дедалі частіше до медиків звертаються жертви самолікування. Головний лікар обласного шкірно-венерологічного диспансеру Сергій Пушкаренко спостерігає зростання кількості таких пацієнтів. Адже з патологією в закладі медики борються щодня. Це 10% від загальної кількості хворих. Але якщо в таких абсолютних цифрах, я думаю, що це 15-20 чоловік. Ну, мається на увазі не лише первинні хворі, але ті хворі, які знаходяться на лікуванні і знаходяться на динамічному нагляду спеціалістами нашого закладу. Фахівці поділилися досвідом та обговорили можливі шляхи поширення правдивої інформації про хворобу та способи боротьби з нею. Організувати наступну конференцію уже з залученням спеціалістів із кількох європейських країн обіцяють восени.